Мої шанування усім, хто у цій порі разом із Хмельницькою обласною державною телерадіокомпанією «Поділля-Центр» на часі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про пріоритетні напрямки у сфері захисту кожного з нас. У структурах, які охороняють наш спокій, борються із корупцією, у структурах, які слідкують за тим, аби жоден злодій не наробив шкоди добропорядним громадянам. Ми говоримо із начальником управління Міністерства внутрішніх справ у Хмельницькій області, генерал-майором Миколою Олександровичем Семенишиним. Вітаю вас, пане Миколо, в нашій студії. І насамперед прошу вас трошки ввести в курс наших телеглядачів про те, що нині робить міліція, які пріоритетні напрямки хмельницьких міліціонерів і, власне, які результати в виконанні тих пріоритетних напрямків. Безпека громадян на першому місці, так же ж? Дякую. Дякую, пані Анна. Вітаю, шановні телеглядачі. Дійсно, сьогодні міліція перебуває в стадії реформування. І одним із пріоритетних напрямків вони були і будуть залишатися. В першу чергу, це безумовне реагування на всі повідомлення про злочини та пригоди. Що це означає? Це означає те, що міліція зобов'язана миттєво, негайно реагувати на всі повідомлення про злочини і пригоди, встановлювати особу, яка вчиняє те чи інше кримінальне правопорушення, відшкодовувати заподіяні збитки потерпілій особі, скеровувати справи до суду і відновлювати порушені конституційні права. Це перший пріоритетний напрямок в роботі міліції Хмельниччини. За звітній період до нас звернулося більше 83 тисяч громадян з повідомленням про злочини та пригоди. Зрозуміло, з ознаками кримінальних правопорушень більше 7 тисяч, з яких більше 3 тисяч кримінальних правопорушень розкриті правоохоронцями Хмельниччини. Скажіть, будь ласка, от 7 тисяч звернень розкрито, ну, більше, не така велика, начебто, частина. З чим пов'язано розкриття і недостатність фахових кадрів, чи просто з тим, що злочини стають більш складними, більш, скажімо, люди, які їх здійснюють, ну, скажімо, вкладають в те, що вони задумали, той злочин, ті злі справи, все більше підготовки, техніки і ресурсів? Дякую. Дуже слушне запитання. Справа в тому, що на сьогоднішній день брати, якщо питому вагу розкритих злочинів, сьогодні вона складає у нас біля 38%. Якщо брати всі європейські і світові стандарти, я хочу сказати, що це не є найгірший показник. Угу. Це перше. Друге, міліція сьогодні відмовилася від таких показникових результатів роботи і від відсоткоманії. Не кількістю, а якістю. Саме так. Що, в першу чергу, за рахунок дотримання облікового-реєстраційної дисципліни, ми намагаємося побачити реальний стан правопорядку на території області. І так, як це є пріоритетний напрямок в роботі, і так, як ми бачимо, що люди нам почали більше довіряти і більше звертатися, це про це свідчить статистика. Ну, для прикладу, якщо в 2011 році за звітній період до нас звернулося 35 тисяч громадян за допомогою, то в умовах експерименту, якого сьогодні працює міліція Хмельниччини, до нас звернулося вже більше 83 тисяч мешканців. Люди. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що люди нам почали більше довіряти, міліція краще почала реагувати. Ну і безумовно, стоїть питання щодо відсотку розкриття. Я хочу сказати, що в структурі злочинності переважна більшість, більше 4 тисяч – це майнові злочини, тобто це крадіжки. І, на превеликий жаль, сьогодні ми констатуємо факт десь до 1000 шахрайств різного роду. Ми показуємо реальний стан справ, ми для себе чітко розуміємо, на яких пріоритетних напрямках нам потрібно сьогодні працювати. Особливу увагу ми звертаємо на розкриттю тяжких та особливо тяжких злочинів, контрольних злочинів. Сьогодні ми бачимо, що розкриття вбивств, тяжких тілесних ушкоджень, розбійних нападів сьогодні в нас показники не нижче, ніж по державі. Але разом з тим для себе чітко розуміємо, що основним критерієм нашої роботи це буде довіра і
населення до міліції, і що переважна більшість населення мали віру в спроможність міліції професійно якісно виконувати свої обов'язки. Це перше. Другий пріоритетний напрямок нашої роботи – це, безумовно, сьогодні ми працюємо в умовах антитерористичної операції на Сході, і особовий склад виконує, вже більше тисячі правоохоронців Хмельниччини виконували свої обов'язки на Сході. Приємно констатувати той факт, що завдяки злагодженій роботі командирів зведених загонів у нас немає втрат. Хоча більше року ми виконуємо обов'язки на Сході, це перше. Хотів би подякувати громадськості, керівникам установ, організацій, волонтерським організаціям за те, що сьогодні є надзвичайно потужна підтримка щодо охорони громадського порядку і виконання бойових завдань на Сході. І зрозуміло, що події на Сході відображають сьогодні реальний стан справ і на теренах Хмельниччини. Про що я хотів би сказати? Що для нас є один із напрямків – це виявлення осіб, які виношують і розповсюджують сепаратистські настрої, розповсюджують незаконно зброю на території Хмельницької області. Як результатом, сьогодні в нас є більше 100 кримінальних проваджень порушених за ознаками статті 263, це незаконний обіг зброї та боєприпасів. Вилучено більше 11 тисяч набоїв, вилучено 2 гранатомета, велика кількість автоматів, пістолетів, тобто і перекрито 3 канали. Це пов'язано з чим? Це з тим, що люди не знають, чи свідомо йдуть на злочин. На сьогоднішній день це пов'язано те, що йде міграція сходу на захід. І ті люди, які перебувають на сході, мають можливість так вільного доступу до боєприпасів, до зброї, незаконно перевозять на територію Хмельницької області. Тому це для нас є один із пріоритетних напрямків в роботі. І, безумовно, ми бачимо, сьогодні ця робота недостатня, тому що та кількість зброї, яка вона появляється сходу, ми зобов'язані виявляти такі факти і, безумовно, ні в якому разі, щоб ця зброя не заговорила. Скажіть, будь ласка, люди, які перевозять, які приводять сюди як трофеї, невже вони не знають, що вони порушують закон? Вони знають, що вони порушують закон. Чи це вже певний, скажімо, такий напрямок нелегального бізнесу? Страшного? Це нелегальний страшний бізнес. І я думаю, що це не лише міліція Хмельниччини, а вся правоохоронна структура сьогодні зобов'язана працювати, щоб не допускати розповсюдження незаконного, розповсюдження зброї на території нашої Хмельниччини і на території України. Миколу Олександровичу, скажіть, будь ласка, порушено чимало справ в цьому напрямку і на фініші, чи багато з них? На сьогоднішній день більше 40 кримінальних проваджень скеровані до суду. Чому? Тому що є певні кримінальні провадження, які були під час проведення тих чи інших слідчих дій, встановлена відсутність складу злочину. Тобто сьогодні ми об'єктивно підходимо до цього факту і нікому не потрібні 2-3 боєприпаси для того, щоб прозвітувати про кримінальне правопорушення. Ми перекрили 3 канала перевезення зброї з сходу на захід. І ми працюємо в оперативному плані сьогодні для того, щоб не допустити перевезення гранат, і автоматів, пістолетів, боєприпасів, для того, щоб їх не використовував криміналітет на території Хмельниччини. Власне, Хмельниччина знаходиться на перетині отих от шляхів. З одного боку, це економічний важіль, економічний, ну, скажімо, фактор, який сприяв би розвитку області. З іншого боку, це додатковий головний біль для міліції. Адже, от, як ви зазначили, всі незаконні шляхи теж проходять, ну, скажімо, через Хмельниччину. І наркошляхи також ж. І інші шляхи, скажімо, нелегального бізнесу, пов'язані з тими самими незаконною продукцією, яка потрапляє на Хмельниччину і далі всією Україною, і так само з Хмельниччини. Я зрозумів. Я хотів би сказати, що дійсно наступним пріоритетним напрямком роботи міліції Хмельниччини – це є протидія незаконному обігу наркотиків.
За звітний період нами порушено 268 кримінальних правопорушень в сфері незаконного обігу наркотиків і задокументовано 126 фактів збуту наркотичних засобів. Крім того, виявлена та задокументована організована злочинна група, яка розповсюджувала і збувала важкі наркотики на території Хмельницької області. Ми сьогодні бачимо, що наркоманія молодіє, ми бачимо, що також сьогодні є певні форми і методи втягнення молоді в наркоманію. Ми бачимо, сьогодні у нас є декілька фактів, коли через мережу інтернет молоді люди придбали ті чи інші психотропні речовини і закінчили життя самогубством. По даних фактах порушені кримінальні справи за ознаками статті 115, тобто умисне вбивство. І ми сьогодні документуємо певних наркодільців, які через мережу інтернет розповсюджують отаке зілля, яке викликає в молоді відповідні галюцинації і призводить до фатальних таких випадків. Скажіть, будь ласка, наскільки збільшився, розширився спектр отих наркотичних речовин, з чим нині доводиться мати справу, і наскільки складно боротися з отими віртуальними торговцями, які начебто віртуальні, але насправді продають реальне зло і створюють, і вчиняють реальні злочини? Ну, зрозуміло, безумовно. На сьогоднішній день у нас також і створена служба по протидії кіберзлочинності. І що стосується протидії наркоманії, якщо декілька десятків років назад ми говорили лише про макову солому, про коноплю, то сьогодні вже дуже поширений вид наркотиків. Це тяжкі наркотики, синтетичні наркотики, це амфетамін, героїн, кокаїн. Екстазі, сьогодні відповідні і психотропні речовини, сьогодні курильні суміші, тобто такі вишукувані методи розповсюдження вишукуваних наркотичних засобів для того, щоб підтягнути молодь в це негативне явище, в це негативне зло. Тому ми бачимо, що опійна наркоманія себе відживає, хоча ми надзвичайно потужно проводимо роз'яснену профілактичну роботу, але для себе чітко розуміємо, що сьогодні з застосуванням інноваційних технологій різних, з використанням інтернет-мережі, соцмереж, правопорушники, злочинці спілкуються і, безумовно, розповсюджують вказане таке зло. Що стосується кіберзлочинності, то дійсно сьогодні ми бачимо проблематику і своєчасно такий підрозділ був створений в Міністерстві внутрішніх справ по тій причині, що злочини, які скоюються за допомогою відповідної техніки комп'ютерної, вони мають дуже велике розповсюдження, той же вид шахрайств через застосування інтернету і комп'ютерних мереж. Ми чітко розуміємо, що використовуючи високі технології, нам потрібно протидіяти вказаному явищу і злочинам. Крім того, у нас є підрозділи по протидії торгівлі людьми. І хочу констатувати той факт, що в цьому році задокументовано також організована злочинна група, яка займалася злочинами в сфері суспільної моралі, займалася звідництвом. І також ми цьому напрямку приділяємо надзвичайно велику увагу. Що стосується кіберзлочинності, що стосується використання інтернет-технологій, то я думаю, що слушно підняти питання протидії незаконному гральному бізнесу. Чому? Тому що також це вид хвороби, ігроманія, коли люди багато програють коштів саме в відповідних казино, в гральних. Сьогодні наші клуби гральні так перетворилися в інтернет-клуби. Так. Знайшовши, мабуть, дірку десь в лабіринті нашого законодавства. Як доводиться працювати міліціонерам в цьому напрямку? Адже і в Хмельницькому, і понині ми зустрічаємо факти незаконних оцих от гральних клубів, які тепер працюють під вивіскою інтернет. Інтернет-кафе. Кафе, так. Ну, я вам хочу сказати, що дійсно є сьогодні певні такі пробіли в законодавстві, але разом з тим, на сьогоднішній день нами розроблений певний алгоритм дій, порушено більше 20 кримінальних проваджень за ознаками статті 203. Задокументована одна організована злочинна група в сфері грального бізнесу і направлена до суду. Сьогодні документується ще одна організована злочинна група в сфері грального бізнесу. Буквально в липні місяці нами проведено ряд слідчих дій
на території міста Хмельницького, на території області. Вилучено надзвичайно багато комп'ютерної техніки, покерних столів, казино і так далі, тому подібне. Ми для себе чітко визначили завдання, що цього ганебного явища не має бути на території Хмельницької області. Чому? Тому що батьки, які приходять до нас і просять допомоги зберегти їх дітей, або членів сімей, які програють великі суми грошей, зобов'язує нам поставити крапку на незаконному гральному бізнесі. Зрозуміло, що ми очікуємо посилення відповідальності, тому що розроблений відповідний пакет документів, і це про букмекерську діяльність, і про лотерейну діяльність, і щодо посилення відповідальності за протидіяння незаконному гральному бізнесу. І дуже прикро, що не всі кримінальні провадження скеровуються до суду, тому що сьогодні є нові форми та методи протидії в документуванні, але ми це бачимо, не бачимо проблем, і я можу з певністю сказати, тобто, що неправильно працівники міліції задокументували справу? Чи є нюанси в законодавстві, де можна обійти ці всі питання? Є певні питання в законодавстві, це раз. І зрозуміло, кримінальне провадження порушується для того, щоб повністю, всебічно, об'єктивно довести вину тієї чи іншої особи. І ми бачимо сьогодні вже в рамках тих кримінальних проваджень, які ми порушували, які були закриті за відсутність складу злочину. Чому? Тому що, наприклад, витягнувши з мережі, з електроживлення той чи інший комп'ютер, автоматично зразу зникає програма забезпечення, і доказати це надзвичайно непросто. Ми сьогодні виробили певний алгоритм дій, я думаю, що ми в спромозі тут навести порядок. І ми найближчим часом, громадськість найближчим часом почує про такі ефективні... спільні рейди. Ми бачимо, ми знаємо, де сьогодні ще працюють відповідні інтернет-кафе. Ми, відповідно, їх документуємо і в найкоротший час в рамках чинного законодавства також буде поставлено крапку. Про законодавство і про фаховість працівників. Нині йде черговий раз прискіпливий перегляд кадрів. Разом з тим говоримо про позитив, але маємо прецедент, який представники преси взяли на озброєння, говорячи про нефаховість міліції, коли в апеляційному суді були виправдані два представники, скажімо, наркобізнесу з Ярмолинецького району через те, що не була дотримана уся процедура. Такий випадок, як трапився в Ярмолинцях, це радше виключення справи? Чи ситуацію треба міняти докорінно у поновленні кадрів, підсиленні їх? Якщо ми говоримо про районний рівень, про людей, які працюють в наших селах? Я думаю, що це рідкісний випадок, тому що із більше 3000 кримінальних проваджень, які пішли до суду, сьогодні дійсно є два виправдальних вироки. По даних фактах проведено службове розслідування. Ми розуміємо, що з введенням в дію нового кримінального процесуального кодексу є відповідна змагальність сторін, є дуже багато таких нормативно-правових різних слідчих дій, які дають можливість уникнути відповідальності у разі неналежного документування на початковому етапі тих чи інших проявів кримінальних. Якщо неякісно було проведено розслідування, то сьогодні адвокат, як захисник... Розслідування начебто проведено якісно. Ні, без... Доказана вина. Всі розуміють, що це злочинець. Але апеляційний суд через те, що недотримана форма, відповідно, приймає рішення. Це дає можливість визнати як недокази. Розумієте? Тому ми працюємо сьогодні над підвищенням професійного рівня працівників, які займаються документуванням вказаних злочинів. Крім того, в нас проходить реформування, і за рахунок скорочення підрозділів по боротьбі з незаконним обігом наркотиків, їм збільшена заробітна плата, тобто залишилися професійно грамотні працівники з урахуванням тих недоліків, які на сьогоднішній день допущені під час документування вказаного злочину. Тому і потрібно визнати низький професійний рівень, що призвів до браку в роботі. Це дійсно брак в роботі, ми це бачимо, розуміємо. І на цьому будемо... Микола Олександровичу, увага громадськості особливо прикута і до питань корупції.
здійснення корупційних діянь і афер в сфері власне бюджету. В цьому напрямку, яка ситуація в нас в області, якщо говорити, ну скажімо, порівнювати нас із сусідами, і чи складно довести до обвинувального вироку такі справи? Це дійсно пріоритетний напрямок в роботі міліції, тому що на сьогоднішній день порушено більше 20 кримінальних проваджень з кримінальної корупції і задокументовано 32 факти адміністративної корупції. Ми сьогодні задокументували більше 15 фактів отримання неправомірної вигоди. І сьогодні для себе чітко розуміємо, що та робота, яка сьогодні нами проводиться, якщо брати в рейтингу Міністерства внутрішніх справ, то по документуванню фактів неправомірної вигоди ми перебуваємо в першій трійці. Але якщо брати реальний стан справ, який сьогодні відбувається, ми для себе чітко розуміємо, що ця робота проводиться недостатньо. Для того, щоб протидіяти корупціонерам, в першу чергу ми маємо очиститися самі від тих осіб, які носять форму і неякісно виконують свої службові обов'язки. Цей процес триває в нас. В цьому році задокументовано у нас два факти вимагання та отримання хабарів працівниками міліції, тобто є один факт працівника. За що? Насамперед за непритягнення до адміністративної відповідальності, це 7 тисяч гривень по Донецькому району і по місту Хмельницьку за непритягнення до кримінальної відповідальності. Тобто такі ганебні факти є, ми розуміємо, ми не приховуємо їх, надіємося, що їх буде значно менше. Сказати, що їх взагалі не буде, це буде невірно, тому що кожному в голову подивитися це не є реально, але ми проводимо сьогодні такі відповідні процеси, профілактичну роботу для того, щоб цього явища було значно менше. Крім того, по результатам підсумкової перевірки, майже 20% особового складу управління підсумкові заняття, тобто заліки, здали на незадовільно. Їм наданий термін 45 діб для того, щоб вони підготувалися і належним чином підтвердили свій професійний фах. Крім того, 4 серпня... Тобто це 20% кандидатів на те, аби попрощатися з органами внутрішніх? Це 20% кандидатів, я думаю, що які мають дуже низькі шанси перейти з міліції в поліцію. Тому що автоматично переведення з міліції в поліцію не буде. Ми бачимо, в нас оголошений конкурс щодо набору в патрульну службу міста Хмельницького. У нас, до речі, є сюжет, ми переглянемо і далі продовжимо. Давай. Прошу, будь ласка, режисера показати. Інна Риднюк – киянка, закінчила Академію внутрішніх справ, має юридичну освіту, працювала в Державному фонді сприяння молодіжному житловому будівництву, де займалась житловим законодавством. Та дівчина вирішила змінити вид діяльності і подала анкету до нової правоохоронної структури. Відбір до столичної поліції проходив у декілька етапів, розповідає Інна. Перший етап – це був комплексний іспит, логіка, аналітика, математика, словоречення. Слідуючий етап – це була фізична підготовка. Там також були певні нормативи, які потрібно було пройти. Третій етап – це була військово-лікарська комісія. Четвертий психологічний тест і завершальний фінальний етап – це була співбесіда. Після того розпочалось навчання. Була і тактична підготовка, і вогнева підготовка, і адміністративне право, кримінальне. Ну, все в основному, що потрібно для роботи поліцейського. У київській патрульній поліції працює найвищий правоохоронець. До речі, хмельничанин. Дмитро Міхалець каже, рішення йти до поліції було спонтанним. Пройшов всі етапи, пішов на ризик, покинув все, поїхав в місто Київ, навчання. Просто хотів ризикнути і реально поміняти щось в системі, в цій, вернути довіру людей, щоб вони бачили, вірили і знали, що їх хтось захищає. Хмельничани також хочуть змін, тому від ранку в театрі імені Старицького черги. Бажаючих подати заяви чимало. Хочемо працювати, хочемо змін. Мені подобається така професія, більш така сменесхильність до неї в правоохоронній. Ну, я сам юрист по спеціальності, так що мені це більш знайомо, так що більше з законами знайомі і так, що з людьми самими працювати. Я хочу, щоб саме в нашому місті все було справедливо, все по закону і все так, як має бути.
Набір у нову патрульну службу в обласному центрі проходив жваво. Лише за 2 години було подано 260 заяв. Завершиться ж набір 21 серпня. 21 августа ми завершимо набір, потім буде тестування. Після тестування в кінці сентября, початок октября, початок навчання. А вже у грудні на вулицях Хмельницького з'явиться патрульна поліція. В парламенті нашою більшістю були проголосовані ще декілька законів про реформу правоохоронної системи. Ці закони вносились урядом України, в тому числі закон про органи внутрішніх справ. Тому президент підписав перший закон і очікуємо, що 2 наступних закони будуть підписані президентом і перший етап реформи правоохоронної системи буде завершений. У Хмельницькій області планують запровадити ширшу модель поліцейської служби, аніж у столиці. Слідуюче за патрульною поліцією міста, ми підемо далі і зробимо патрульну поліцію по всій території області, а також додаємо сюди ще кілька служб. Нові участкові поліцейські і нова система організації райвідділів. Ми дуже розраховуємо на вашу підтримку, тому що це головне. Що ж стосується зарплатні подільських поліцейменів, глава уряду зазначив. Заробітна плата для Хмельницька така сама, як і в Києві. Це від 8 тисяч, від 8 до 10 тисяч буде отримувати поліцейський. А допоки в Хмельницькому набір триває, столичні поліцейські своїм майбутнім колегам радять. Хочу їм порадити, щоб набрались терпіння, більше навчались, більше прилагали зусиль до того, щоб їм було в процесі роботи легше. Звернули увагу в основному на адміністративне все-таки законодавство, тому що це немаловажно в роботі поліцейських. Це дуже така відповідальна робота, і людина має за покликом серця, напевно, йти сюди. А для того, щоб подати анкету, вони мають бачити, які ми є, так, і на які умови вони мають йти працювати далі. Подати анкету до нової патрульної поліції можна у приміщенні Хмельницького академічного театру імені Старицького, що на вулиці Соборній, 60. Приймати заяви будуть з 9 до 18 години щоденно, крім вихідних. Отже, Микола Олександровичу, набір закінчився. Скільки претендентів на одне місце і скільки із працівників нинішньої міліції мають шанс потрапити в нову поліцію? Дякую за запитання. Дійсно, сьогодні ми набираємо 250 кандидатів до патрульної служби міста Хмельницького. Закінчився відбір анкет. Сьогодні ми опрацювали 5457 анкети. Це свідчить про те, що десь більше 20 чоловік на одне місце. Сьогоднішнього дня вже розпочався процес тестування. Після процесу тестування всіх 5 тисяч буде військово-лікарська комісія. Після того буде здача заліків свіз підготовки. Після того буде психологічне тестування. Після того співбесіда. І ми маємо унікальну можливість підібрати еліту подільської міліції, тому що є з кого. Крім того, десь 30% – це є дівчата. Крім того, 60% – від загальної кількості людей, які мають вищу освіту. Що стосується працівників міліції, то більше 300 анкет заповнили також і працівники міліції. Чому так мало? По тій причині, що інспектор патрульної служби – це є не офіцерська посада. І я думаю, що всі міліціонери патрульної служби і всі бажаючі, хто хоче перевірити свій рівень знань і спроможність належним чином служити в новій поліції, будуть мати можливість таку пройти. Коли почнеться набір в поліцію, яка працюватиме загалом в Хмельницькій області? Чи це поки що питання часу? Ні, питання не часу. Справа в тому, що 4 серпня президентом України підписаний закон про національну поліцію. І там чітко передбачено, що в нас є 3 місяці для того, щоб пройти процес переатестації. Автоматичного переведення не буде, створюються відповідні поліцейські комісії. І на відповідні ці процеси, я думаю, що 4 листопада в нас вже буде національна поліція. Але для цього буде проведена відповідна робота і ті працівники міліції, які сьогодні за своїми професійними діловими якостями користуються авторитетом серед населення, вони будуть мати можливість проходити службу вже в новій національній поліції. Пане Миколо, якщо говорити про тих, хто, ну, кому не пощастить, тут ще й можна так говорити, так? Тому що відберуть кращих з кращих. Решта, чи з тих людей, досить достойних,
матимуть вони шанс замінити отих 20, які на сьогодні не 20% тих працівників міліції, які ну, своїх певних якостей не пройшли ту переатестацію? Чи ні? Ну, я вам хочу сказати так, що законом про національну поліцію чітко передбачено скорочення, і міліція, чи національна поліція не є правонаступником. Тобто весь особовий склад міліції України сьогодні попереджений про скорочення. І чи ти будеш на лікарняному, чи ти будеш в відпустці. Єдиний процес – це доказати своїми професійними якостями, свою результатами, фаховість. Свою фаховість. Бути професійно придатним для виконання правоохоронних функцій. Буквально у нас залишається хвилина. Зараз дуже багато людей звертають увагу, приємно здивовані велопатрулями, скутерами для дільничних, якісною роботою груп швидкого реагування. І скажіть, будь ласка, чи ви задоволені роботою в нових умовах, скажімо так? Я особисто задоволений роботою в нових умовах по тій причині, що, наприклад, по місту Хмельницькому, що стосується несення служби в парку, це було просто-напросто підтримка ініціативи підприємців. Вони бажали, щоб міліція реагувала на всі повідомлення про злочини пригоди. І з їхньої ініціативи ми започаткували велопатруль в Хмельницькому. Першим започаткував місто Кам'янець-Подільськ. І сьогодні в містах обласного підпорядкування є велопатрулі. Що це дає? Негайне реагування на всі повідомлення про злочини та пригоди. І так само дає підтримка влади. Там і з'явилися скутери для дільничних, так? На так, саме так. Це в Славуті. І сьогодні ми бачимо, що саме влада Славути передбачила кошти і полегшила роботу дільничних спеціалістів міліції. Групи швидкого реагування сьогодні є на території Хмельницького району, Білогірського району і міста Кам'янця-Подільському. Будемо сподіватися, що звернень і негативних відгуків про міліцію Хмельниччини найближчим часом не буде. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Наш час вичерпаний. Це була тема. Побачимось незабаром.